В 2 часа у памятника святому равноапостольному князю уже светит солнце. Однако молебен, посвященный ему, начался в 10 утра. А в 12 крестный ход от Владимирского собора до Владимирской горки шел под проливным дождем. Однако многотысячное шествие это не испугало. Владимирская горка из зеленой стала красно-белой. Склоны Днепра у памятника князю усыпали прихожане в вышиванках. Здесь все подчеркнуто национальное. И шляпы, и костюмы, и речи. Петро Котик, ривненский поэт, привез к юбилею великому князю поэму. Божа Україна, заспіваймо славень Богу від країни неньки. Нехай варвара дорогу змінять вороженьки. Хай прямують до Росії, до своєї хати, бо в цей світ граде Месія, йому панувати. Большинство прихожан прибыли сюда, чтобы поддержать именно свою украинскую церковь. Например, Александр из Немирова строит в городе единственную церковь Киевского патриархата. Тут зароджується Україна і українська наша церква. І хочеться бути в ці моменти тут. Но відчувається, що це воно якесь твоє, рідне, близьке. А вот священники заявляют, в юбилей кончины князя они раздора не хотят и выступают за объединение православных церквей. Щоб були всі єдина помісна православна церква. І щоб була єдина, тому що буде єдиний патріарх, буде все, і не буде тоді роздору, не буде війни, так як у нас зараз є. І схід, і захід повинні завжди бути разом, і північ, і все. І завжди ми тільки боремося за це і молимося. На Владимирской горке все проникнуто песней. Молебен патриарха Филарета продолжают выступления хоров, а заканчивают торжество священнослужители гимном Украины. Оксана Витер, Александр Маронюк, 17 канал.